1380 російських окупантів ліквідовано за добу, а також 55 танків і 120 бойових броньованих машин офіційні цифри Генштаб Збройних сил України. Це рекордні показники по втраті особового складу за добу для російської армії. У Генштабі також повідомили, що Збройні сили України не допустили втрат позицій в районі Макіївки Луганської області та продовжили штурмові дії південніше Бахмуту Донецької області. Протягом минулої доби відбулося 90 бойових зіткнень. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео Все буде, Україна!